Країни Великої Сімки дають зрозуміти про готовність конфіскувати російські активи на користь України. Незважаючи на заморожування коштів країни-агресора, питання їхньої конфіскації дипломатично не піднімалося. Але сьогодні, коли США і ЄС зіштовхнулися із справжньою боротьбою політичного схвалення нових пакетів фінансування для України на десятки мільярдів доларів, ідея конфіскації активів Росії дедалі сміливіше розглядається як план Б. З погляду міжнародного права, немає жодних сумнівів, що головну відповідальність за те, щоб заплатити за свою агресію, несе Росія, перш ніж ми дістанемося європейських та американських платників податків. Впродовж останніх років питання конфіскації не розглядалося як основний важіль тиску на агресію Росії. Насамперед, через відкрите питання, чи мають країни юридичні обґрунтування для таких дій. Президент Байден за допомогою управління, яке знаходиться в Міністерстві фінансів, може здійснити цю передачу без залучення американського суду. Група юристів Інституту оновлення демократичної ініціативи підготувала звіт на тему юридичних, практичних та моральних аргументів на користь переведення російських суверенних активів в Україну. У разі оголошення міжнародного надзвичайного стану президент має право здійснити трансфер права власності іншій країні. Це означає, що президент Байден має право переказувати російські активи в Україну. Юристи запевняють, що в межах юрисдикції США немає перешкод, яким завадили передати кошти на користь України. Багато людей стверджують, що Росія, як іноземний суверен, може мати імунітет від такого роду дій. Наша відповідь – ні. І відповідь – ні, тому що ми не залучаємо суд до нашої пропозиції. Але в цій теорії не враховано важливий аспект. Значна частина заморожених активів Росії знаходиться не в США, а в Європейському Союзі. І зараз це питання знаходить місце для обговорень у європейських столицях. Міжнародні економічні видання із посиланням на власні джерела повідомляють про те, що США запропонували робочим групам Великої Сімки вивчити способи конфіскації заморожених російських активів на суму в 300 мільярдів доларів, оскільки союзники поспішають узгодити план до другої річниці повномасштабного вторгнення Москви. Я чую тривоги багатьох людей, які запитують, чи не буде це прецедент умовної слизької доріжки. Але ця ситуація та супутні правові критерії є екстремальними. Ви можете робити такі речі виключно у крайніх випадках. Що ж, ласкаво просимо в крайній випадок. У західних столицях вивчаються різні варіанти – від прямої конфіскації та витрачання активів Російського центрального банку до використання доходів від заморожених активів або використання їх як заставу по кредитам. Вашингтон публічно не підтримав захоплення російських активів. Але цього року США приватно розповсюдили дискусійний документ у рамках Великої Сімки, в якому передбачалося, що конфіскація заморожених активів Москви буде законною, як контрзаходи, покликаною спонукати Росію припинити агресію. Це питання, швидше за все, може бути публічно озвучене на найближчій зустрічі Великої Сімки. Якщо згідно з міжнародним правом ви мобілізуєте кошти для виплат компенсацій жертвам, я підкреслю, що жертви страждають зараз. Країна під ударом зараз. Як стверджують аналітики, прагнення захопити російські суверенні активи відображає спільне бачення показати Москві, що вона не зможе пережити рішучість Заходу допомогти Україні, як в економічному, так і військовому плані. Багато людей думають про цю проблему як питання реконструкції. Мовляв, це абстрактна проблема, бо це повоєнна справа, коли війна закінчиться. Це фундаментальна та стратегічна помилка.